Добрый день еще раз. Значит, я хотел бы всех поздравить с началом, скажем, в нашем проекте новой фазы обучения, которую мы начинаем с этого периода. Нами запланировано большое количество мероприятий, опять же, с обучением по направлениям под овощеводство, связанных с вопросами выращивания, технологического процесса, защиты растений и так далее. И сегодня у нас первый вебинар, который мы посвящаем именно из культур борщевого набора, именно моркови. На моем мнении, очень уникальный, интересный продукт, и действительно его нужно уметь правильно выращивать, потому что я знаю, что многие мои коллеги, с кем мы работали по моркови, именно имели большие проблемы не только с выращиванием продукта, а именно с тем, чтобы потом его правильно сохранить. Так вот, именно оказывается, что самое важное в этом процессе было именно правильно подойти к процессу выращивания самого именно продукта. Потому что именно в этом случае закладывается именно основа с тем, чтобы он потом мог как бы долго храниться. Поэтому я хотел бы передать слово уже Виктору Ватину, практикующий агроном компании Siemens. Спасибо. Добре. Мене звуть Віктор Васін. Я працюю в компанії Siemens уже на протязі тривалого періоду часу, більше 10 років. І в мої обов'язки останні 3-4 роки входить випробування гібридів, а також впровадження їх на ринок України. І, ну, хотів би вас з самого початку, ну, мою доповідь, мою розповідь, я хотів би з самого початку розпочати із характеристики, короткої характеристики тих гібридів, які у нас є в наявності, розповісти правильне позиціонування кожного гібриду для тої чи іншої ніші, для того тих чи інших продуктів ніші нашого ринку, а також потім звернути увагу на деякі елементи технології, які, можливо, допоможуть вам в вирощуванні. Ну, я вже казав те, що наша компанія, трошки представлю компанію Siemens на ринку України дуже-дуже давно. І нехай вас не дивує те, що з правої сторони знаходиться логотип Байера. В свій час Siemens була куплена Monsanto, а 2,5-3 роки тому було поглинання Байера і Monsanto, і таким чином зараз Siemens є овочевим підрозділом компанії Bayer. Чим ми займаємося? Ми займаємося, я вже казав, випробування, також продажем гібридів компанії Siemens на території України. І ми після цих випробувань ми впроваджуємо гібриди не тільки на території України, а й на територію всього пострадянського простору. І не тільки наш досвід спробуємо ввести в культуру овочівництва і Південної Америки, наприклад, якщо ми будемо говорити про моркву, і країн Східної Європи так само. І ну, розпочну свою розповідь про наш асортимент із гібриду Абака. Гібрид Абака відноситься до надранніх гібридів сорту типу Шантане. І на території України він дійсно досить популярний. Популярний завдяки певним своїм характеристикам. Насамперед, це гібрид, який призначений для вирощування в весняно-літній період, для отримання суперранньої продукції. І ви бачите, період вегетації у нього в порівнянні з іншими дійсно невеликий. І це дає змогу досить швидко отримати товарну продукцію при ранньому висіві на початку березня, або ж навіть в липневі вікна при висіві, він показує теж дуже-дуже хороші результати. Відмінною особливістю цього гібрида є те, що, ну, я вже казав, він відноситься до сорту типу Шантане, але це так і ім'я, яке знає вся Україна, це насамперед колір. Насичена жовто-помаранчевий колір, це дає ну, особливі переваги тим фермерам, які вирощують саме цей гібрид. Гібрид унікальний тим, що його можна вирощувати як для отримання суперранньої продукції, так і якщо у вас є можливість використовувати крапельне зрошення, ми його рекомендуємо вирощувати і для отримання пізньої продукції, для зберігання до березня місяця. А деякі господарства, які використовують холодильники, вони зберігають його до травня місяця включно. І, але при цьому ми повинні розуміти, що цей гібрид повинен бути висіяний в червні місяці.
Абака має ряд переваг, про які я сказав. Ну і от на цій фото видна одна із переваг його. Це з лівої сторони, ви бачите Абака, з правої сторони інший гібрид, який ну, не стійкий до стрілкування, а про стрілкування я трошки буду казати нижче. Стрілкування виникає дуже часто із-за низьких температур, які пов'язані в нашому регіоні із пізніми заморозками, які характерні для цієї території. Також в нашому асортименті є гібрид сортотипу Довго Шантане, це гібрид, який називається 3118. Він має дуже гладеньку поверхню, але навіть на фотографії видно, що він має довшу форму, співвідношення діаметру, довжина у нього, точніше, довжина діаметру у нього значно більше, ніж у Абака. Але чому його вирощують саме в перший оборот, в перший цикл? Тому що для суперанньої моркви не особливо важливо те, щоб морква визріла повністю. Тобі ж, коли ми дивимося на моркву і бачимо, що в неї затуплений кінчик, він перетворюється з гострого на більш такий закруглений тупий, то це говорить про те, що дійсно ця морква в нас визріла. Але для ранньої продукції головніше не тупий кінчик, а саме тіло моркви, товарне тіло моркви, яке ми можемо запропонувати нашому споживачу. І таким чином 3118 характеризується тим, що гібрид має дуже стриману гичку, потім він має дуже привабливу поверхню, він швидко дуже формує товарний плід, товарний, ну, більше 100 грам, і це дає змогу його реалізовувати як на мережі, так і на ринку. До того ж, він має колір дуже привабливий, дуже гладеньку поверхню, яка теж також позитивно, скажімо так, впливає на те, що його використовують для мийки і таким чином також його реалізують. І в сегменті нанських морков ми знаємо, що в Україні, на території України, популярні не тільки шантани, а й особливо в ранньому сегменті нанські моркви. Ми в цьому сегменті пропонуємо гібрид Карвору. Його дійсно вирощувати можна із вже загущеним посівом. Так, наприклад, якщо для Абака і 3118 ми рекомендуємо для раннього посіву густоту стояння чи густоту висіву близько 800 тисяч рослин, то Карвору можна загущати до мільйону і таким чином, в принципі, отримувати так само ранні товарні корінеплоди, які дають змогу, ну, в принципі, раніше за інших виходить на ринок і таким чином отримати досить високий урожай, але при цьому продавати її по пристойній високій ціні. І хотів би звернути увагу, раз, ну, зараз у нас весна, і я вважаю, що якщо ми подивимося промоніторим ціну на моркву на протязі, ну, декількох, ну, навіть останніх 5 років, ну, практично кожен рік, не практично, я на 100% впевнений, що суперрання і рання продукція саме культури моркви давала прибуток, була прибутковою, і це важливо. І хотів би звернути увагу на деякі особливості саме вирощування ранньої моркви, які дали б змогу нам отримати моркву раніше, або ж, ну, знизити собі вартість для того, щоб наша робота більш прибутковою була. Ну, по-перше, підготовка ґрунту для моркви є дуже-дуже важливим фактором. Морква – культура, яка не тільки, ну, мілконасіння, і в неї дуже важко отримати сходи, якщо погана буде підготовка ґрунту, але й морква формує своє тіло, в тіло коренеплід, в безпосередньо в ґрунті. І якщо у нас буде погана підготовка ґрунту, то це може привести до ряду проблем, які пов'язані будуть, які виліються у нас в розтріскування, в утворення бокових паганів і так далі, і так далі. Тому, якщо ж говорити про ранню моркву, то гряди, як правило, або гребня, які використовуються для посіву, треба готувати, на мою думку, з осені. І це є дуже позитивним досвідом, це дає ряд переваг. Ну, по-перше, у нас гряда, яка сформована, вона має гарну структуру і безпосередньо на трошки ущільненій за час зими
гряді, краще, легше отримати сходи, ну, завдяки тому, що там є природня волога, ну, з зими або з ранньої весни. А також структура самої гряди, вона стає однорідною, і це також позитивно впливає як на отримання всходів ранньої продукції, так і на товарні якості морки. Другий момент, чому саме гряда або гребінь, який нарізається з весни, тому що така поверхня, яка нерівна, скажімо так, дає змогу кращому провітрюванню, і верхні частини цього тіла або ложа гряди, вона протряхає, просушується швидше, і завдяки цьому наш фермер може раніше зайти для висіва таких гібридів, як 3118, Абака або Карвора. Чому це важливо? Тому що ці гібриди, по-перше, морква – це холодостійка культура, вона прекрасно себе почуває при відносно низьких температурах, росте, так отримує стрес, але вона, є різні стадії проростання моркви. Спочатку, навіть при низьких температурах, відбувається стадія набухання, коли насіння інтенсивно накопичує в себе вологу, набухає, потім при температурах, підвищенні температури, відбувається проростання зародка і так далі. І дуже важливо, щоб у нас гряда була підготовлена, щоб вона мала достатню кількість вологи, щоб цієї вологи вистачило для проростання саме на ранніх етапах. Чому? Якщо говорити про різні типи укриттів, на фото ви бачите, ці фото зроблені з комерційних масивів. Яким чином ми можемо зробити так, щоб морква визріла раніше? Зрозуміло, для більш швидкого отримання сходів ми створюємо оптимальні умови, а це температура і це вологість. Оптимальна – це використання агроволокна, але ми повинні розуміти, що ми повинні вчасно, дуже вчасно зняти це агроволокно, щоб у нас не було підтирання агроволокном самих листків моркви, і це не вплинуло негативно на ріст подальшому, на ураження захворюваннями і так далі. Але знову ж таки, є певні особливості. При використанні агроволокна ми обмежені у використанні пестицидів і обмежені у використанні гербіцидів на цих масивах. Тому кожен фермер повинен для себе усвідомити, яким чином він буде боротись із бур'янами або ж із шкідниками ґрунтовими, які можуть бути на полі. Дуже позитивний досвід при вирощуванні надранніх сортів саме в ранній період часу – це використання із зріжених посівів. Я вже казав, що карвору, наприклад, морку нанського сортотипу можна висаджувати з густотою до мільйону, хоча зазвичай рекомендовано її вирощувати із густотою посіву 1 400 000. А якщо ми говоримо про Абака або 3118, то в мене є клієнти, які навіть використовують густоту посіву 650 або 700 тисяч рослин, і при цьому отримують дійсно дуже рано і дуже класну продукцію. Чому так? Тому що при зріженому посіві рослина має все ж таки більшу площу живлення, завдяки цьому вона має швидший набір, швидкість набору на саме тіло, збільшення коренеплоду, і наші клієнти можуть виходити на ринок раніше. Але тут ми повинні розуміти, що у всьому є певна межа, і у зрідженому посіві є теж певні межі. Ми не можемо робити густоту 400 або 350 тисяч рослин. Чому? Тому що ми не отримуємо при такій густоті достатньо врожайність. Це раз. До того ж, якщо ми говоримо про ізріжений посів, то це одна із причин розтріскування моркви або утворення бокових пагонів при переростанні моркви. Тому, на мою думку, оптимальна густота для отримання ранньої і суперранньої продукції – це близько 750-800 тисяч насіння на гектар ми повинні висіяти. І ми повинні убрати її на протязі досить короткого періоду часу, можливо 10-15 днів, для того, щоб запобігти розтріскуванню. А також, зрозуміло, для отримання суперранньої продукції нам треба забезпечити рослину живленням, наприклад, насіння там основних добрив і інтенсивне живлення під час вегетації, а також
Якщо ми будемо порівнювати гібриди або поля, ті, які оброблялися гербіцидами, навіть спеціалізованими гербіцидами, які призначені саме для моркви, але все ж таки вони мають стримуючий для розвитку культури ефект, і це буде впливати на ранністиглість моркви. Про мене прохання до всіх слухачів, якщо у вас виникнуть якісь питання, то ви, будь ласка, пишіть в чат, і ми в кінці нашої, ну, в кінці цієї презентації ми обов'язково обговоримо ці питання і спробуємо дати, ну, відповіді на ваші ці запитання. Таким чином ми перейшли до більш пізніх морк. Спікер на початку казав, що, ну, дійсно для дуже цікава культура, і при певних умовах вона, ну, практично незбиткова. За рахунок того, що, ну, її можна або реалізовувати на свіжому ринку, або ж закладати на зберігання і зберігати досить тривалий період часу і продавати тоді, коли є нормальна ціна. І таким чином ми підійшли до блоку трошки пізніших по срокам вегетації морк, які мають більший період вегетації. Це Лесанте, гібрид, який ми будемо вводити на ринок в цьому 2021 році. Гібрид також відноситься до гібридів з сортотипом Шантане, має дуже гарну стійкість до борошнистої роси. Ви бачите, на фото видно, в зрілому стані коренеплоди мають слегка циліндричну таку або конічно-циліндричну форму, мають привабливий колір і дуже-дуже гладеньку поверхню. Кожна характеристика йому дає певні переваги. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про стійкість до борошнистої роси, то це зменшення кількості обробок, які ми проводимо під час вегетації. А також те, що культура не послаблена хворобами і таким чином має кращий фундамент для гарного зберігання. Далі, наступний момент, те, що вона має дійсно відноситься до сортотипу Шантане, і це дає змогу вирощувати цей гібрид як на важких ґрунтах, так і на легких ґрунтах, він показує прекрасні результати. І оця особливість, що він має дуже гладеньку поверхню, вона також, незважаючи на те, що, ну, цей гібрид дуже привабливий зовні, ми можемо, я констатую так, той факт, що мені казали наші фермери, навіть при умовах надлишкового зволоження, які дуже часто спостерігаються восени, цей гібрид краще витягується із грязі, бо в нього дійсно дуже гладенька поверхня, і, ну, завдяки цьому, ну, менше трудозатрат, ну, при збиранні врожаю, навіть при надлишковому зволоженні в ґрунті. Тому, зверніть на цей гібрид увагу. Гібрид саме призначений для довготривалого зберігання і для вирощування в весняно-літній або літньо-осінній період для зберігання. Я вже казав, що для зберігання можна використовувати також і наш гібрид абака. Але якщо ми говоримо про абака, то його посів треба проводити в кінці травня, на початку червня. І, ну, обов'язково треба, щоб густота стояння рослин була, ну, не менше там 850-900 тисяч рослин, тоді, ну, це дійсно абака визріє в ті строки, які нам потрібні. Знову Лесантис, ви можете подивитися, яка внутрішня у нього структура приваблива, і, ну, гібрид, на мою думку, дуже перспективний. І ще один гібрид, який ми впроваджуємо на ринок, гібрид називається 7318. Характеризується він тим, що період вегетації у нього до 120 днів, при густоті стояння 1 000 000-1 100 000, це густота висіву, ну, а стояння близько мільйона. І гібрид дійсно призначений для довготривалого зберігання, має стриману ботву, що дає змогу його убирати механізовано. Це дає змогу йому також мати додатковий профіт, те, що, ну, краще провітрювання в осінній період часу. Але єдина умова при його вирощуванні – це треба його висівати в кінці квітня, на початку травня. Чому? Тому що, ну, по-перше, цей гібрид призначений для довготривалого зберігання, він не ранній, немає ніякого зиску його сіяти рано. А по-друге, це те, що, ну, все ж таки не бажано, щоб він попадав під
низькі температури, оскільки стреси, які пов'язані із низькими температурами, можуть впливати на кількість застрілкованих рослин і, відповідно, наприклад, така весна, як була в цьому році, із дуже довготривалими такими затяжними низькими температурами і приморозками, які спостерігались навесні, можуть провокувати стрілкування. Але гібрид дуже вражайний, дуже класного кольору одноманітні плоди, ви можете на фото побачити, ну, практично без другого сорту, підходить як для механізованого збирання, так і для збирання вручну. І якщо ми говоримо про моркви нанського асортотипу, у нас в асортименті є один гібрид, який називається SV1140DN. Гібрид, який саме призначений для довготривалого зберігання із періодом вегетації до 120 днів. Має гарний колір, гарну внутрішню структуру. І ще один гібрид, новинка, яку ми вводимо. Знову бачите фотографії, зроблені мною. Гібрид, який називається Карлана, має дуже насичену таку привабливу внутрішнє забарвлення. Гібрид, який дійсно селекціонери із Голландії створили для механізованого збирання. Він дуже стійкий до розтріскування. Він має непоганий зовнішній, привабливий зовнішній вигляд. Він дуже стійкий до борошнистої роси, альтернаріозу, цикласпоріозу та інших захворювань. Тому, якщо йдеться мова про моркву для довготривалого зберігання, ви можете сміливо купляти цей гібрид, і при вирощуванні його із густотою посіва 1 200 000 1 300 000, посів повинен провести в середині травня і отримаєте продукцію в кінці жовтня, яка буде у вас зберігатися до червня місяця наступного року. І трошки хотів би поговорити про певні проблеми і особливості вирощування, які виникають під час вирощування цієї культури. Перша проблема, вона дуже розповсюджена, це так зване вітлення або вилкування коренеплодів моркви. Саме дуже часто я зіштовхуюся з ситуацією, коли, якщо виникає якась проблема, одразу кажуть, це насіння погане. Насправді, дуже велика кількість умов або умов, які факторів, які можуть провокувати ту чи іншу проблему. І ми зараз з вами розберемо причини вилкування. Перша причина дуже розповсюджена була під час Радянського Союзу. І в деяких господарствах і зараз вона присутня. Це внесення свіжих органічних добрив, і після цього без періоду очікування в рік-два одразу на наступний рік починають вирощувати моркву, і виходить те, що велика кількість морквин мають отакий от непривабливий вигляд, вона нестандартна, вона може застрілкуватися і так далі, і так далі, і це є дійсна проблема для фермера. Наступна, найбільш все ж таки розповсюджена проблема – це ущільнення ґрунту, і тоді, коли в ґрунті є дуже такі щільні, крупні частки. Це пов'язано, перше, із підошвою, яка може бути утворена під час неправильної підготовки ґрунту. Друге, дуже часто проблема розповсюджена, з якою теж я зіштовхувався, коли грядоутворювач вже працює на протязі 4-5 років, і так він створює гряду, але якщо ми розглянемо на структуру створеної гряди, у якого, яка створилась грядоутворювачем із тупими істоченими ножами, ми побачимо, що зверху вона має впривабливий вигляд, але всередині утворюється так звана підошва або ущільнення на глибині там буквально 10 см. І це призводить також ці ущільнення призводять також до вилкування моркви. Ще одні також розповсюдженою проблемою це є ізріжений посів. Морква, хоч і рослина, вибачте, але не дурна. І зрозуміло, що якщо є живлення, яке вона може взяти із того оточуючого середовища, яке знаходиться поруч, вона буде це робити. Тобі ж вона буде утворювати бокові пагани, не буде заглублятися в ґрунт і шукати щось нове для того, щоб забезпечити себе мінеральними елементами, а буде освоювати ту територію, яка знаходиться рядом. Освоює вона цю територію завдяки коренням,
додатковим, які можуть утворюватися. І це є також однією із проблем, яка виникає під час вирощування. Тобі ж, ще раз наголошую на те, що для отримання суперанньої моркви ми можемо зріджувати моркву посіви із густотою посіву, ну там 700, 750, 800 тисяч рослин. Але якщо ми говоримо особливо для пізні моркви, або ж якщо ми хочемо, щоб морква у нас постояла тривалий період часу в полі, нам з цим ніяк гратися не можна, нам треба сіяти по сортотипу Шантане 1 000 000-1 100 000, по морквам нанського сортотипу до 1,5 мільйона насіння на гектар, і тоді це дійсно буде працювати, не буде, продукція буде дуже-дуже стандартна. Знову таки, наступна проблема, яка може виникати, це післядія гербіцидів. Дуже часто я зіштовхуюся з ситуацією, коли приїжджаю на поле навесні або на початку літа, і люди працюють із, вибачте, гербіцидом, який має, так він призначений для саме вирощування моркви, але при певних умовах дуже жарко, або при недотриманні умови таких, як, наприклад, не працювати після дощу або після інтенсивної роси, у нас дуже-дуже інтенсивно можуть бути ураження саме вегетативної частини моркви. Я приїжджаю на поле, і мені хлопці кажуть, що так і так, ось у нас є опіки, а вони дійсно сильні опіки, але ми впевнені, що вона одросте. Ну це ж морква, що з нею буде, вона пустить нові листи і так далі. Насправді це може викликати проблему не тільки під час отримання всходів або на початкових етапах. Рослина під час відновлення утворюється всередині рослини велика кількість стимуляторів росту, і для того, щоб нагнати ту вегетативну масу, ті листки, які утворюються. І це провокує не тільки утворення листків нових, а це може провокувати утворення і бокових коренів на самому кореневому плоді, і це є дійсно проблема. Знову ж таки, приїжджаю на поле, дивлюсь, на полі просто фонтани. Фонтани, які пов'язані з тим, що лента крапельного зрошення пошкоджена шкідниками. Розвертаюсь до хлопців, кажу, хлопці, будуть проблеми у нас із вилкуванням. Чому? Ну, тому що шкідники, які знаходяться в ґрунті, вони не пошкоджують, точніше, харчуються вони не пластиком, а вони харчуються безпосередньо рослинним матеріалом. І якщо у нас дуже велика кількість шкідників, вони пошкоджують коренеплід в нижній частині на початкових етапах, і таким чином провокується вилкування. Низьке значення pH, ну, це підвищення кислотності для нашого регіону, для регіону півдня України, не характерна, але це є проблема на торф'яниках, там, де pH низьке, кислотність висока, рослина розвивається, ну і отримує, скажімо так, кислотний опік. Але, знову ж таки, для нас не характерна, а характерна в тих умовах, які ми створюємо для рослини. Дуже часто наші фермери використовують кислоту для підживлення різних культур, і це, в принципі, правильно, але неправильне використання, насамперед, збільшення використання розчину, в якого висока концентрація, може призводити до того, що у нас буде той корінець, який, ну, центральний корінь, який утворюється, він пошкоджується кислотою, і це негативно впливає, потім вливається у нас в отакі от рога, які ми нікуди не можемо потім реалізувати, окрім того, щоб покормити худобу. І остання проблема, з якою, в принципі, дуже-дуже важко боротися, це враження нематодами. Ну, найбільша моя порада, це, ну, зрозуміло, що можна використовувати різноманітні нематоциди і так далі, але все ж таки це сівозміна і використання під площі для вирощування моркви ті поля, які, ну, із гарними попередниками, які запобігають розвитку нематоди, і, ну, немає з цим проблем на цих полях. Наступна проблема, дуже часто, яка спостерігається також, це розтріскування моркви. Ну, я вже говорив про зріджений посів. Зріджений посів провокує розтріскування, тому з цим треба, ну, боротися, перше, і високоякісним насінням, яке, в принципі, пропонує наша компанія. Друге, це забезпеченням оптимальних умов для отримання всходів. А це забезпечення вологою, забезпечення боротьби з шкідниками, ну і так далі. Наступна причина, якою може бути, це чергування надлишкового
зволоження і недопалил. Ну, скажу наступне, що дуже простий приклад. Коли ми беремо кусочок цукру і його невеличкий кінчик опускаємо в чай чи в воду, через деякий час, буквально декілька секунд проходить, ми бачимо, що весь цей шматочок накитується водою. Те саме за великим рахунком відбувається у моркви, а особливо тоді, коли вона на стадії визрівання, а для, наприклад, таких гібридів, які смачні завжди, коли якісь солодкі завжди, таких як абака, то це ну, характерно. Якщо немає води, цукри накопичуються, потім ми виливаємо велику кількість води або йдуть опади, і у нас морква натягує на себе велику кількість вологи таким чином, ну і тіло просто у кореню плоду тріскається. Ну, це є також проблема, яку ми повинні розуміти, якою ми повинні запобігати. Перше, оптимальною густотою стояння, другу, рівномірним паливом. Наступна причина, яка дуже часто виникає, особливо на пізніх етапах вирощування, це низька температура і висока вологість. Якщо ми говоримо, наприклад, про літні дощі або літні там поливи, які можуть бути надлишковими, або ви полили і пішов дощ і так далі, але влітку, це одна справа. Інша справа, коли це відбувається осінь. Різниця полягає в тому, що при опадах надлишкових в літній період часу рослина може активно випаровувати велику кількість води, і завдяки цьому, в принципі, завдяки транспірації, ну, вона запобігає розтріскуванню коренеплоду, водичка швидко випаровується, ну, і все нормально. А коли ж у нас велика кількість вологи, і при цьому висока вологість повітря, ну, осінню, під час туманів і так далі, то в цій воді нікуди діватися, вона не випаровується листям і є певні проблеми з саморозтріскуванням. На будь-яких гібридах це ми можемо спостерігати. І одна із основних причин – це надмірне внесення, знову ж таки, азотних добрив. Я про цю причину також говорив. Я торкався її проблеми, яка виникає під час вирощування в весняний період насамперед. Це стрілкування. Ну і основною причиною є, перше, це низькі температури. Дуже часто ми, а взагалі, ну, треба якби для себе уяснити, що викликає стрілкування. Ну, це стрес. Стрес для рослини моркви, значить, це, ну, можна порівняти його із яровізацією. Рослина отримала стрес, вона хоче швиденечко основну свою біологічну функцію виконати. Але основна біологічна функція – це залишити після себе потомство, ну, в даному випадку насіння. І таким чином, ну, у нас після утворюються певні фітогормони в самій рослині, і це провокує цвітіння, і відповідно таку продукцію ви дуже важко можете реалізувати. Провокація цієї, ну, стрілкування – це весняні заморозки, це дуже висока температура, це інколи надлишкові опади, які, ну, можуть викликати різноманітні гнилі, і це також впливає на утворення стрілки. А також в тих ситуаціях, коли на пізніх, особливо більш пізніх етапах, рослина отримає дуже великий стрес від використання гербіцидів, це впливає на стрілкування також. Значить, і хотів би розібрати деякі аспекти, підготовки ґрунту і саме на чому краще вирощувати моркву на рівному полі, на гряді, на гребні і так далі. Розібрати з вами всі плюси і мінуси того чи іншого способу. Зрозуміло, що найпростіше це вирощувати моркву, точніше, якби не те, що найпростіше, а найменше затратніше вирощувати моркву на просто рівному полі, яке ви підготовили своєчасно. Але ми повинні, тут є свої позитивні і негативні риси. Ну, насамперед, це зниження затрат, я про це вже говорив. Потім те, що дійсно під час посіву більш ви можете гряди, які розміщені одна біля одної, розмістити трошки ближче, там поставити вузьку резину, і таким чином густота стояння рослин буде більше, і, ну, в принципі, ви будете сподіватися на отримання більшого врожаю. Знову ж таки, позитивною рисою є те, що чим більше рівна поверхня, тим менше випаровується води, особливо в наших регіонах півдня України, особливо зараз.
ну, останні роки, коли температури високі, і ці високі температури, і низька вологість повітря з суховіями, вона характерна для все більш північніших, центральних і північніших регіонів України. Є певна, ну, дійсно, легко контролювати бур'яни. Чому? Тому що ви внесли ґрунтовий гербіцид, і при цьому при внесенні його не треба використовувати якісь там супер насадки. Чому? Тому що, ну, поверхня покриється, ну, практично ідеально шаром і шаром гербіциду, і це буде позитивно, в принципі, запобігати появі бур'янів. Значить, і таким чином є з однієї сторони позитивні риси, але є і ряд недоліків. Насамперед, якщо ми сподіваємося, що ми збільшимо врожайність за рахунок того, що більша кількість рослин у нас буде, це не зовсім так, тому що коренеплоди, як правило, на ґрунтах, які досить щільні і без гряди, вони формуються коротші в порівнянні із грядою або гребнем. Це перше. Відповідно, менша довжина і, відповідно, значить, менше у нас потенційна врожайність. Це перше. Більше друга проблема – це вирогідність дійсно утворення якихось запливів. І в свою чергу це буде провокувати як розтискування, так і утворення бокових цих відростків і так далі, і так далі. Це тут також негативний момент. Наступний негативний момент – це все ж таки в порівнянні з грядою і з гребнем при рівному ґрунті ми маємо гірше провітрювання самої культури, а це особливо актуально на пізніх етапах вирощування. Тому, ну, є такі певні особливості при вирощуванні на рівному полі. Інший спосіб – це вирощування моркви на гребні. Все хорошо. Але, ну, якби позитивні риси спочатку. Це швидкий дренаж, це хорошо для моркви. Дуже швидко прогрівається і провітрюється, сушаться ці поля, і для раннього посіву теж класно підходять, все хорошо, виходить, все дуже-дуже добре. Потім утворюється, як правило, досить довгий коренеплід, і це також збільшення врожайності потенційне. Знову ж таки, краще провітрювання і можливість вирощувати на таким способом ті гібриди, які, наприклад, відносяться до нанської моркви, або ті, які генетично, ну, по своїм характеристикам, гібридним характеристикам, вони можуть і формують більш довге тіло. Але є і певні недоліки. Недоліки заключаються в тому, що особливо для нашої території дуже швидко пересихає гребінь, і, ну, це є проблема, особливо під час отримання сходів. І безпосередньо тому, з самого початку, при плануванні вирощування на гребні, ми повинні розраховувати, що водовитрати будуть вищі. Потім, ну, як правило, гребні під час інтенсивних опадів, вони можуть, або вітру, впливу вітру, вони можуть руйнуватися, і це також негативно впливає на риночні характеристики цього, ну, продукції, яку ми вирощуємо. А також, ну, з самого початку ми повинні витратити більше грошей для того, щоб створити ці гребні. І все ж таки втрата корисної площі, ну, дуже-дуже важко вмістити на гребність, ту саму кількість рослин, яку ми можемо розмістити на рівному полі або на гряді, тому що густота стояння рослин в ряду буде дуже-дуже висока, а це може провокувати або недозрівання одних коренеплідів, вони не визріють просто, або ж формування дуже довгих коренеплодів, також це є певна проблема. І останній спосіб, який, в принципі, розповсюджений у нас, це вирощування на гряді. Причому, ну, формується гряда, я вже казав, що якщо ми говоримо про суперранній посів, весняний посів, то найкраще формувати гряду з осінь. Якщо ж ми говоримо про отримання продукції осінню, то треба слідкувати за тим, щоб перше, грядоутворювач у нас працював якісно, і друге, щоб гряда була ущільнена досить хорошо, ну, так, щоб от людина, яка має 70-80 кілограм, ставала на цю гряду, і після, ну, від неї залишались сліди не глибше, ніж 2,5-3 сантиметри. Чому? Тому що якщо буде гряда
не щільна, нам буде дуже-дуже важко отримати сходи, бо вода завдяки, ну, все ж таки, силі гравітації, вона буде йти вниз, а не розповсюджуватися, в сторони, і таким чином ми не допольємо наше насіння і, відповідно, не отримаємо сходи. Значить, які переваги? Переваги, да, дійсно висока потенційна вражайність, так, да, дійсно можна класно рано зайти. Потім, ну, я вважаю, що гряди дають можливість класний мати баланс між кількістю рослин, між провітрюванням і з тим, що не пересихає, не так сильно пересихає ґрунт під час суховіїв або в літній період часу під час високої температури. І гряда, вона дає змогу отримати дійсно дуже високу стандартну продукцію, особливо якщо ми говоримо про моркви сорта типу Шантане. Є певні недоліки. Ну, недоліки, як правило, це треба мати цей грядоутворювач, перше, і інколи при дуже-дуже сильних опадах, або ж погано підготовленій гряді, під час сильних вітрів або сильних злив можуть оголятися плечики рослини, це буде провокувати те, що, ну, коренопліт буде мати такий не зовсім, верхня частина його буде мати не зовсім привабливу зовнішність, зовнішній вигляд. От, тому, на мою думку, для півдня України оптимальним, все ж таки, найбільш оптимальною схемою вирощування або способом вирощування, це є використання гряди. Вона з однієї сторони дає змогу отримати, ну, дійсно високий врожай класної товарної продукції. З іншої сторони, вона запобігає, ну, виникненню деяких проблем, які можуть виникати під час вирощування на гребні або ж під час вирощування просто на рівному полі, без гряди і без гребня. Ну, ще хотів би звернути вашу увагу на деякі, ну, такі невеличкі секрети, якими хочу поділитися з вами, для того, щоб ваша діяльність стала більш прибутковою. Ну, якщо ми говоримо про посів 800 тисяч насінин і вище, це насамперед ми говоримо про посіви з квітня, квітень, травень і червень, я рекомендую, ну, якщо ми вирощуємо на гряді, то знизить густоту посіва на 15-20% саме у внутрішніх строчках, у внутрішніх грядочках. Якщо ми подивимося, наприклад, на оцьому слайді, видно, на гряді ми можемо побачити 4 здвоєні ряди. Так от, на внутрішніх двох я рекомендую значно зменшити густоту на 20%. Що це нам дає? Це нам дає, ну, по-перше, ви економите посівний матеріал. Це перше. А зараз посівний матеріал, якісне насіння, дійсно коштує не дешево, і це, ну, істотна частина затрат саме при вирощуванні. І 10% – це також гроші. Далі, якщо ми подивимося на гряду і на проблеми, які виникають з нею, з захворюваннями насамперед, на моркві і на цибулі, то проблеми починаються у нас насамперед із середини. Чому? Тому що, ну, гірше провітрювання, і це обумовлюється, це абсолютно зрозуміло, це обумовлюється тим, що з краю рослини, які, ну, до колії ближче, там є простір, там є, ну, світло і все хорошо, там вони себе почуваються краще. І відповідно, завдяки цьому зменшується собівартість, тому що ви вимушені використовувати меншу кількість обробок. І це, в свою чергу, також на 10-15, ну, на якісь відсотки, на якісь там гривні, тисячі гривень зменшує вашу затратну частину. Що ще це дає? Це дуже часто, коли, ну, я відвідував поля, наші клієнти не знають, що робити. Звуть мене і кажуть: Вітя, прийдь, подивись, убирати чи не убирати. Ми підходимо, починаємо виривати рослини із краю гряди. Там, я вже казав, та частина гряди, яка ближче до колії, рослини, ну, вже сформували товарний коренопліт, а ті, які зсередини, вони не сформували ще. Чому це так відбувається? Тому що, все ж таки, окрім, ми можемо дати дуже багато чого рослин.
Ми можемо дати воду, можемо дати мінеральні речовини, живлення, ми можемо дати захист у вигляді інсектицидів і фунгіцидів, але в відкритому ґрунті фермер не може додатково дати певну кількість світла або ж вуглекислого газу, який потрібен рослині для фотосинтезу. І таким чином у нас завдяки тому, що все ж таки середні рядочки отримують менше світла і менше вуглекислого газу, у них іде конкуренція більш інтенсивна, вони, по-перше, формуються пізніше, а по-друге, ну, як правило, вони менші за розміром, тому що їм не вистачає живлення світлового і вуглецевого живлення. Таким чином, ну, якщо ви при висіві більше 800 тисяч рослин будете виріжувати внутрішні рядки, то це також зменшить затрати на сортування. У вас буде менше мішків чи менше продукції, яка буде недогон, там, мілка або ж, ну, нестандартна. І ще одна порада під час вирощування. Я рекомендую після того, як ви вже гарантовано отримали сходи, отримали там третій, четвертий листок у вас почав рости, я рекомендую зробити більші інтервали між поливами. Зрозуміло, що немає таких унікальних і універсальних рекомендацій, що ви повинні не поливати там 3 чи 4 дні, чи 5, чи тиждень, чи 10 днів. Це залежить від насамперед структури ґрунту, від температури, від вологості повітря і так далі. Але я рекомендую це робити. Ну, як мінімум, притримуватися алгоритму такого. Якщо на цій стадії розвитку від 3 до 6 листів у вас поливи раз в 3 дні, то я рекомендую збільшити інтервали між поливами раз в 6 або раз в 8 днів. Якщо ж ви поливаєте раз в 5 днів, якщо ми, це можливо, ну, там, де ґрунти дуже важкі, мають дуже хорошу вологоємкість, то можна збільшити інтервал між поливами до 10 днів. Це буде провокувати насамперед те, що коренепліт буде тягнутися за водою, ну, зрозуміло, з поверхні води випаровується вода, і це провокує те, що коренепліт починає рости за водою, тягнеться за водою і формує більш довгий коренепліт. Друга причина, саме чому рекомендуємо це робити, тому що знижується ризик формування бокових коренів, і ми не будемо спостерігати, це так зване вилкування, яке дуже часто є проблемою. Наступне, якщо ми говоримо про збільшення площі кореневого живлення, а дійсно, коли рослина потягнулася за водою в більш глибокі шари, вона може тоді при певних умовах освоїти більшу територію і завдяки цьому мати більш стабільне живлення як мінеральне, так і по водозабезпеченню. Це також позитивно впливає на вирощування моркви. Знову ж таки, і така морква із більш потужною кореневою системою, вона може краще переносити різноманітні стресові фактори, які виникають у нас дуже часто, а це може бути високі температури, ну і недостатня кількість води і так далі, і так далі. Таким чином, знову ж таки, ще такий от нехитрий агроприйом дає можливість вам отримати більшу врожайність при менших ризиках. Але, я повторюсь, ми можемо це використовувати тільки від стадії від 3 до 6 справжніх листів, а вже потім переводити рослину моркви на стабільне водозабезпечення, і, ну, щоб запобігти розтріскуванню і так далі, і так далі. Ну, в принципі, я дивлюсь по часу, який для мене був відведений. Я не маю більше можливості витрачати ваш час. Хотілося б поговорити ще певні моменти по мінеральному живленню, але давайте, мабуть, все ж таки ми зайдемо в чат, і, можливо, там, ну, буде співпадіння того, що я вам хочу розповісти, і тих питань, які можуть виникати. Ті, які виникли у вас. Зараз, одну секунду, зайдемо в час. Або, можливо, мені хтось допоможе і прочитає ці питання. Колеги.
Ну, я бачу, тут Яна Фадєєва питає, чи впливає фракція на насіння моркові? Так. Поясніть, будь ласка. Я з вами трошки не згоден, це Щербаков Денис написав, відносно впливає. Все в нашому житті відносно, але якщо ми маємо насіння, зрозуміло, що перше, насіння, яке поставляється компанія, вони проходять ряд перевірок. І те насіння, яке не відповідає державним стандартам, воно просто не постачається на ринок. Це перший момент для того, щоб ви були спокійні, що практично всі компанії, і в тому числі наша компанія, цього притримується. І рослини, точніше, пасивний матеріал має мати два показника хороші – це енергія і схожість. У мене були випадки, коли насіння із більш мілкою фракцією сходило значно краще, ніж насіння із крупнішою фракцією. Так, рослини були на початкових етапах мали менше стебельця, менший листочок і так далі, але по схожості ніяких проблем не було. Я, взагалі, моя думка така, що при вирощуванні моркви в весняно-літній період, це з ранніми посівами, взагалі ніякої різниці ви не побачите між крупною і мілковою фракцією. Чому? Тому що якщо енергія і схожість однакова, якщо ви не заглубили моркву на глибину там 4-4,5-6 сантиметрів, є такі, інколи трапляються такі випадки, що там 5 сантиметрів і чекаємо, а щось морква не всходить, то ніякої різниці між фракцією 1,4-1,6 і 2-2,2 не буде. Більше того, я вам скажу, що якщо ви візьмете насіння в руки, насіння моркви, потрете його, ви будете відчувати певний запах. Цей запах дають ефірні олії, які є в насінні. Що таке олія? Олія – це гідрофобна речовина, яка відштовхує вологу. І за великим рахунком, чим більше цієї олії в насінні, тим більше треба води для того, щоб запобігти цьому відштовхуванню. Тому я повторюсь, при вирощуванні суперранньої або в ранній період абсолютно ніяких проблем не виникає. Можуть виникнути проблеми при вирощуванні, при отриманні всходів в літній період. Чому? Тому що вже починають працювати так звані теплові ножиці, і це на що це впливає? Це впливає на те, що та дуже надвисока температура, вона швидше перепалить, це тоненьке стебельце, яке утворено рослиною із дрібного насіння, ніж із насіння з більш крупною фракцією. А це раз. По-друге, все ж таки, як не крути, крупна фракція насіння, вона дає можливості на початкових етапах сформувати рослини більше сімядольні листочки. І це, в свою чергу, це швидший старт, кращий фотосинтез, точніше, більш інтенсивніший фотосинтез на початкових етапах. Тому, от така моя точка зору. Цілком згоден з вами, Віктор. Хочу додати, що з моєго власного досвіду, на жаль, не можу відео включити, поганий зв'язок. З власного досвіду, да, на початковому етапі, можливо, крупна фракція трішечки раніше виходить на поверхню, але потім з часом все нормалізується і в наврожайності це, в принципі, не відрізняється ніяк. Можливо, тільки що стресові умови будуть, скажімо так, менш впливатимуть на крупну фракцію, ніж на мілку фракцію, тільки на початкових умовах. Якщо все буде гаразд, то різниці тут ніякої не буде. Дякую. Дякую за коментарі. Так, Геннадій, у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, у нас запланований вебінар з 4 до, ой, вибачте, з 5 до 6 години вечора, так чи ні? Ще раз про зв'язку. У нас запланований семінар до 6 години, так? Да. Так, ми практично тютелька в тютельку вклались в той графік, який у нас є. Хотілося б, зрозуміло, що побачити більшу кількість питань, тому що хотілося б поділитися своїм досвідом із колегами. От я дивлюсь, ще один
ще одне якесь питаннячко. На якій стадії потрібно вносити фосфор? Фосфор потрібен рослині практично завжди, але більше він і потрібен на початкових етапах. Ми повинні розуміти, що кожна тонна продукції моркви виносить близько 1 кілограма фосфору. Там, можливо, 1-1,5 кілограма в залежності від сортів, це по азоту, і 3 кілограма калія. Тому, що стосується фосфорних добрив, я б рекомендував би розділити їх на дві частини. Перша частина – це 70-80% вноситься в основне внесення у вигляді, ну, якихось недорогих простих добрив. Бажано, щоб це внесення було, якщо ми говоримо про весну, щоб це внесення було зроблено восени, для того, щоб відбулось, ну, розщеплення, розчинення добрив, і вони були доступні для самої рослини. А потім останню частину все ж таки внести на початкових етапах, починаючи від, там, від другого справжнього листка. Поясню, чому від другого справжнього листка. Якраз це потрапляє рослина в період тоді, коли відносно низькі температури. І для фосфора, для поглинання фосфора рослиною це є проблема. Дуже часто ми стикаємося з цим, наприклад, на капусті, коли бачимо, що низькі температури, у нас капуста посиніла. Так однією з причин такого антиціанового забарвлення є недолік фосфору. Чому? Тому що, ну, низькі температури, рослина його практично не поглинає. І якщо ми говоримо про продукцію, яку вирощується з весни в літо, то оці там 20-30%, які ви там собі запланували вносити, внести у вигляді складних дорогих добрив комплексних з максимальним вмістом фосфору. І це дасть змогу рослині мати хороший старт і так далі. Надлишок фосфору для моркви – це є проблема. Чому? Тому що якщо буде забагато фосфору, рослина може знову ж таки утворювати, це може стимулювати утворення бокових коренів, це раз. По-друге, сам коренеплід може стати таким жорстким, волокнистим і так далі. В моїй практиці були випадки, коли, ну, фермери заробляли велику кількість грошей на моркві і потім вносили дуже велику, ну, подвійну дозу фосфорних добрив в сосені. Наступного року була просто жахлива морква, ну, це пов'язано з надлишком фосфору. До того ж, надлишкові дози фосфору можуть блокувати поглинання інших речовин, таких як азот і так далі. Тому, ну, я сподіваюся, я відповів на ваше запитання. Я ще хотів би додати ремарку. Чутно мене, так? Так. Ну, не бажано, з мого теж досвіду, не бажано давати після стану олівця велику кількість фосфорних добрив. Це, по-перше, стосується фосфорної кислоти. Якщо ви додаєте її до крапельниці, ну, промиваєте крапельниці, то бажано після стадії олівця її використати з раціону. Дякую за додаток. Ну, якщо більше питань немає, я думаю, що ми вклались в час. Ми всі дуже вдячні вам, колеги, за те, що ви відвідали наш міні-семінар, вебінар. Я сподіваюся, що хотілося б, я повторюсь, мати більшу аудиторію, ну, можливо, є інші якісь причини, по яким люди не змогли під'єднатися. Очікуємо вас на аналогічному вебінарі, точніше, вебінарах, які ми плануємо провести найближчим часом, можливо, на наступному тижні. Ви про це отримаєте повідомлення. І, Геннадій, ну, я думаю, додайте щось, ну, як організатор цього заходу. Так, спасибо большое, Віктор, да. Я так думаю, що, ну, в принципі, как бы, это первое наше учебное, как бы, мероприятие после Нового года в таком формате, поэтому мы сейчас будем плотно работать именно над распространением информации о курсах, поэтому мы чуть-чуть упустили момент именно по работе своей, но, я думаю, мы это исправим. Поэтому вам спасибо, всем спасибо слушателям. Одну секунду, Гена, тут ще якесь, ну, не якесь, а виникло... Проводу стимуляторів. Стимулятори і позакорене виживлення. Ну, в першу чергу. В першу чергу, ну, з приводу стимуляторів росту, я не сторонник стимуляторів росту. Чому? Тому що, на мою думку, треба створити оптимальні умови
для рослини, тоді вона розкриває повністю свій потенціал. Якщо ми говоримо про використання різноманітних стимуляторів, це хорошо, але це, по-перше, збільшує собівартість продукції. Це перше. Друге, це, ну, все ж таки, треба розуміти, як ними працювати і так далі, і так далі. Тому, на мою думку, зараз рівень селекції, ну, у компанії піднятий до такого рівня, що при забезпеченні оптимальних умов росту стимулятори не потрібні. Якщо ж ви хочете так прискорити визрівання або там використовувати різноманітні стимулятори, які будуть стимулювати ділення клітини, збільшення розміру і так далі, і так далі, це працює. Це працює, або ж там ви використовуєте навпаки інгібітор росту, який буде пригнічувати проростання моркви у сховищі. Це працює. Це працює, але все ж таки, ну, я повторюсь, якщо ми використовуємо там стимулятори, які забезпечують ділення клітин і розтягування клітин, ну, очікувати довготривалого зберігання від цієї моркви, ну, все ж таки не варто. Можливо, ну, це буде працювати, але я думаю, що таких комплексних досліджень по впливу стимуляторів на певні інші фактори в комплексі, ну, ніхто не робить, і, ну, треба з ними працювати дуже обережно. Друге питання – це поза коренева живлення. Я згодний з тим, що позакореневі підкормки впливають позитивно, але так як у людини є рот для того, щоб людина споживала борщ, картоплю і так далі, так у рослини є коренева система для того, щоб вона забезпечувала себе своїм живленням, мінеральним живленням. Тому, на мою думку, основні елементи – це фосфор, калій, азот, ви повинні забезпечити через кореневу систему, забезпечити рослину в балансі, по-перше, я повторюю, в балансі і в достатній кількості. А якщо ми говоримо про мікроелементи, про, можливо, ті елементи, яких недостатня кількість в ґрунті завдяки інтенсивному використанню, такі як магній, цинк, заліза, і що дуже важливо, це бор, то я абсолютно за те, щоб використовувати позакореневі підкормки на морі. І що дуже важливо, я на це ще раз от акцентую увагу на те, що окрім тих елементів, які я сказав, для моркви важливий кальцій. Кальцій забезпечує стійкість до полягання самої ботви. Кальцій забезпечує стійкість, точніше не стійкість, а щільність покривів листка, і це в свою чергу позитивно впливає на стійкість рослини до захворювань. І що дуже важливо, ну, забезпечення рослини кальцієм, рослини моркви кальцієм забезпечує, з однієї сторони, класне зберігання, з іншої сторони, що дуже важливо, це стійкість до розтріскування. Таким чином, якщо у вас, наприклад, при вирощуванні якихось там гібридів, ви бачите, що всім вони хороші, ці гібриди, але при цьому, ну, є певні проблеми з розтріскуванням, ми знайшли з фермерами, яких ми консультуємо, знайшли це рішення використання додаткових кальцієвих добрив, які, в принципі, будуть забезпечувати і позакоренево, і через фертигацію, які будуть забезпечувати стійкість до розтріскування. Наступне питання. Можуть ли вони увеличити сладость моркові? Є, зрозуміло, що елемент, про який я вже казав, який найбільше виноситься рослинною морквою із ґрунту, це калій. Це калій, і наявність достатньої кількості калія обумовлює, в принципі, смакові якості. Але не єдиним калієм живе рослина. Ті мікроелементи, про які я вже згадував, вони також обумовлюють, ну, наявність солодкості, наявність цукрів у моркві. Так, це для того, щоб збільшити брікси, так звані, або вміст сухих речовин, ну, позакореневі підкормки будуть, ну, позитивно впливати. Коли потрібно вносити кальцій? Ну, кальцій все ж таки я рекомендую вносити, ну, починаючи із другої третини розвитку рослини. На початкових етапах, на мою думку, це не настільки актуально для рослини. Грубо кажучи, у вас після сходів, ви знаєте, що цей гібрид, у вас буде рости там 110-115 днів.
ви розбиваєте весь період вегетації там, від сходів чи від першого справжнього листка на три частини і можете внести ті дози кальцію, які вам потрібні у вигляді підкормки ну, під час фертигації або позакраного оживлення саме в другій і третій третині періоду вегетації. Окей. Я хотів би ще додати декілька ремарок з приводу до Віктора Анатолійовича додати. По-перше, з приводу антистресантів, скажімо так, стимуляторів, взагалі антистресанти ми опозиціонуємо. Це так, якщо ви їх використовуєте їх, будь ласка, після внесення гербіцидів. Це позитивно впливає на відновлення структур листа і в цілому рослини. По-друге, якщо ви використовуєте, скажімо, мікроелементи, то дійсно краще їх використовувати по листу, бо вони мають дуже мілку структуру, яка проникає крізь мембрани самого листа. В ґрунті вони можуть блокуватися тими чи іншими якимись елементами. Це антагоніст називається елементів. І з приводу цього я скажу, щоб не дуже бавтись кальцієм, бо він також є блокатором деяких елементів в ґрунті. Якщо ви будете його в великій кількості вносити, це, по-перше, буде блокуватися у вас калій. Тому обережніше з кальцієм, не дуже його вносите у великій кількості. Дякую. Коллеги, ну я думаю, все. Всем спасибо большое. Так, добре, дякую. До встречи, мы потом сообщим еще раз через нашу образку о... Все, гарного вечера. Всем пока-пока. Всего хорошего. Спасибо, до свидания.